Коротше, знов нова проблемка. Набираєш газу, починає свистіти. Думав, турбінка. Розбирав, передивлявся. Думав, колектор. Ні, там все закручене, ніде потьоків масла нема. Там знизу отут було чуть-чуть. Я підкрутив, думав, цей патрубок, що на інтеркулер іде. Ні. Потім думав, отой патрубок, оцей. Нифіга, не він. Думав, в цьому воздухані може де дирка є. Нифіга. Як завжди, все просто. Зараз покажу. Залазимо під автомобіль, знімаємо ремня і крутимо кондиціонера ролика. От звідки свист при нагрузці. Проста проблемка.